11 січня 2013 року студентка НУК, олімпійська чемпіонка Пекіну, заслужений майстер спорту України Ольга Харлан захистила на відмінну кваліфікацію тренера зі спорту та викладача з фізичного виховання перед шановною державною екзаменаційною комісією університету. Як зазначає сама Ольга, відчуття перед Олімпійськими іграми та здачею державних іспитів, звичайно, зовсім різні. Різні, звісно, відчуття, тому що это совсем по-другому, это знание, это голова, а там ты, физическая форма твоя важна, и тоже иногда их голова. Вот. Но это совсем разные ощущения, и я не думаю, что я буду после государственного экзамена радоваться так, как после Олимпийских игр. І все ж таки, здача державних іспитів на відміну – це також вагома освітня вершина. Колектив НУК імені адмірала Макарова щиро вітає Ольгу Харлан, яка здобула освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста та планує продовжувати навчання в Національному університеті кораблебудування. Ну, планую далі, тому що, на самом деле, хороший університет, мені дуже подобається, і я планую на второе образование здесь оставаться у вас, на лінгвістиці. Бажаємо нових видатних спортивних досягнень та реалізації здобутих знань у подальшій діяльності.